виступали по всій Донеччині. Ми у всіх містах Донеччини були, на всіх святах. Тобто День міста, металургійний якийсь захід. Це були і місцеві, і обласні, і державні свята. І ми ще їздили до Запорізької області. Дівчата, увага! Всім зрозуміло, який зараз будемо грати номер? Нагадаю, перший ритм. Будь-які заходи проходили за участю нашого ансамблю. Завжди було це виступ барабанщиць, а потім лунає і гімн України. Фігура буква М. Це вони самі придумали цей номер М, тобто Маріуполь. І цей номер ще до кінця не проработаний, він ще не закінчений, але він в процесі створювання, так сказати. Пані Катерина, ви є керівницею ансамблю барабанщиць Донецького державного університету внутрішніх справ, який вже підкорив серця кропивничан, які бачили їх виступ на різних заходах нашого міста. Це так, як і колись було на Донеччині, адже саме з Маріуполя ви евакуювалися після початку повномасштабного вторгнення. Розкажіть, будь ласка, як з'явилася така ідея створити саме ансамбль барабанщиць у закладі? Цей ансамбль спочатку існував у головному управлінні Національної поліції в Донецькій області. І згодом вже самі інструменти барабани перейшли до нашого, на той момент це був інститут, Донецький інститут. Ось вже 3 роки, як вже на базі Донецького державного університету внутрішніх справ працює цей ансамбль. І ви від початку були його керівницею? Ну, як почала працювати в університеті, так, мені достався цей колектив. У спадок, так. На урочистих святах нашого університету, тобто це і присяга поліцейського, прийняття присяги поліцейського або випуск, дівчата першими ведуть навчальні взвода, які йдуть урочистим маршем. І це під марш, козацький марш. І всі от це. А ззаді всі маршрут по-своєму. Скільки взагалі дівчат в ансамблі? Якщо ми кажемо про виступову коробку, то це 21 барабанщиця, 20 стоїть в коробці, і одна – це тамбур-мажор. Це та дівчина, у якої така велика палка, і вона її задає ритм. А так взагалі у нас 23 дівчини. Вони всі евакуювалися сюди, до Кропивницького? От в цьому році ми вже зробили у вересні так новий набір. Є в нас дівчата і місцеві, і з інших областей, які потрапили до нас. Це першокурсниці, так? А так, в принципі, ті, які там зі старших курсів, то це дівчата, які так виїхали з міста Маріуполя. Давайте трошки згадаємо той час. Як це взагалі відбувалося, евакуація? Це було 24 лютого, десь у 7-й вечора. Вже так ми отримали дозвіл і всіх курсантів загрузили там, хто на автобусах, хто на автомобілях. Ну, тобто колона була дуже велика така. У нас навіть в службових автобусах за руль сідали курсанти. Тобто, водії, які були цивільними особами, вони відмовились виїжджати, так, бо в них тут залишалось сім'ї, тобто, в першу чергу це треба було спасати свої сім'ї. А сім'ї самих курсантів? Сім'ї самих курсантів, вони самостійно вже виїжджали. У нас є такі курсанти, яких батьки там залишились і, на жаль, там і загибли. Я знаю, що у вас своя історія. Ви ж не поїхали зі студентами, ви залишилися чекати чоловіка? Так. Він в мене військовослужбовець.
І їх також з цього ж дня там зібрали за сигналом тривоги і все, дали їм там певний об'єм роботи. Більше він додому не повертався, так він вже залишався вже на своєму об'єкті. Коли був зв'язок, ми з ним спілкувалися, коли була змога побачитись також, ну там і то його не випускали, там більше я там могла до нього там прийти, побачитись, але то вже було, ну вже так небезпечно вже ходити по місту, і тим паче там саме туди, де вони дислокувались. А де він зараз? Він зараз у полоні. Катерина трошки з дівчатами. Ось з цієї сторони то стара гвардія. Ага, це все з Маріуполя дівчата. А ось дівчата у нас з першого курсу, які в цьому році до нас приєднались. Це вже місцеві? Так. Ну, майже місцеві. То хто? А, з Полтави. Хто місцеві, хто з Полтави, так. Скільки вже в колективі займаєтеся? З першого курсу 3 роки. Вже 3 роки, тобто з самого початку, так? Так. Розкажи, чому подобається, чому ходиш? Це гарно виглядає та хочеться якось приймати участь у житті університету. Угу. Чому і обличчя університету? О, правильно. Так. До речі, якась музична освіта була? Ні. Взагалі раніше не грала. Тобто гарний слух? Чуєте ритм, можете підтримати, тому все виходить. З якого разу вийшло? От прийшли перший раз на репетицію? Не з першого. З якого? Десь 2 місяці, щоб хоч щось грати. Тут же ж треба все компонувати, розумієте? Тобто сам бій по барабану, це ну, різні там так мелодії, набої. І плюс в них ще ну, повинні ага, бути рухи. Так, і все повинно бути однаково і синхронно. Тобто це складно. А як от відбувається процес написання нового твору? Хто це робить? Хто автор? А вон Аріна розповість. Аріна, давайте підійдемо до Аріни. Ти також стара гвардія, так? Да? Так, третій курс. Третій курс. Тобто ти пишеш якраз музику, можна сказати? Ну, ось, наприклад, є я і ще одна дівчинка є, вона з другого курсу. Ми з нею разом, так сказати, збираємось, придумуємо спочатку ритм. Потім на цей ритм ми вже накладаємо певні рухи, розходки з коробки, там якісь фігури, та все з голови ми беремо. Тобто це фантазія. Які умови вступу до ансамблю? Це повинна обов'язково бути дівчина чи не тільки? Ну, взагалі-то так. Бажано, щоб це була дівчина. Тому що якщо там буде хлопець, то на нього не дуже ця спідничка підійде. Хоча у нас в Маріуполі був великий барабан. Ми його називали, це був бойний барабан. І так, у нас був один хлопець, який задавав такий ритм в цей великий барабан, а вже дівчата там на маленькому грали. Зріст обираєте, коли берете в колектив? Тобто повинен буде там вище за 1,70 м? Ну так, так, це грає важну роль, тому що дівчата повинні бути всі одного зросту. Ну, якщо у нас перші 2 лінії йдуть дівчата, перша лінія високі, друга лінія також там високі дівчата, то ну, там третя, четверта лінія може бути вже трошки низькі дівчата. Тут же ж треба ще розраховувати на те, що костюм пошит по стандартам, так сказати. І якщо модельним курсантка, ну, так. Якщо там курсантка згодом випуститься, то її костюм повинен буде перейти до наступної курсантки. Mm-hmm. Тобто ну, ми підбираємо, щоб вони ну, одних, так сказати, параметрів там плюс-мінус були. Коли вже тут на місці зрозуміли, що час відновлювати роботу ансамблю? У нас такий керівник, такий ректор, що він нам не дає сумувати та відпочивати. Була поставлена задача відновити цей ансамбль. Ну, у нас не було нічого, ні барабанів, ні костюмів, тим паче, що буквально перед військовими діями 22-го року
ми їм пошили нові костюми, які там і залишились. Тобто вони їх приміряли на себе, розвішали так гарненько. Жодного разу і там, не вдягали? І жодного разу їх не вдягли. Це пішло спочатку з відродження самого колективу. Тобто, коли ми зібрали дівчат з нового составу і кажемо, дівчата, давайте. Щоб ви розуміли, то той психоемоційний стан на той час наших здобувачок освіти був далеко не для гри там на барабанах. Тобто вони не готові були там посміхатись, там виступати. І вже потім, вже коли ми з ними попрацювали, поспілкувалися, що життя не стоїть на одному місці, дівчата, ну це ж все одно, це ваша улюблена робота, то це то ж вам подобалося, і ви ж так жваво там і бігали на ті репетиції, і давали там свої нові пропозиції, як там ту ножку поставити, як ту паличку там закинути. Ладно, давайте спробуємо. Де наші барабани? Ну, закупили барабани нові. Роздали, вони там саме їх настроїли, підстроїли, і почали згадувати. І коли вже прийшов час подумати над тим, що от то, що у нас було, ті номери з Маріуполя. Ви не можете їх виконувати? Не те, що не можемо, але, знаєте, хочеться їх трошки оставити ото там, а нове щось дати. Ну, у новому місті щось нове таке дати. Тобто ми їх не забуваємо, вони їх все одно репетують. Тобто, ну, є така, знаєте, мрія, щоб туди повернутися і дати і нові, і старі вже номери. Дівчата, було вже багато дуже у вас виступів. Розкажіть, який запам'ятався, можливо, найбільше? Найбільше мені запам'ятався це наш виступ в Маріуполі на нашій присязі. Я ще тоді лише прийшла в колектив і не сильно вміла грати, але за декілька місяців ми досконало вивчили номер. І дуже всім сподобалось. Цей номер найбільше запам'ятався. Я завжди, коли мені сумно за Маріуполем, я переглядаю наш старий номер. Мені він так подобається. Ось. Як тут, в Кропивницькому, реагують на ваші виступи? Із задоволенням. І завжди з оплесками. Аплодують? Так. Найближчим часом можна буде побачити ваш колектив в нових костюмах. Поділіться своїми творчими планами на майбутнє. Ну, найближчим часом нас чекає це День Конституції. Угу. Ми виступимо десь у центрі міста. А так, взагалі, то ми хочемо охопити ще і інші області, які знаходяться поруч з нами. Ну, а може і не поруч, а ще чуть подальше.